На календарі липень, а Слов'янське управління праці та соціального захисту населення вже готується до сезону субсидій. Уже зараз ОПСЗН запрошує потенційних отримувачів державної допомоги записатися на прийом. По-перше, це стосується родин непрацездатних, непрацюючих слов'янців, які не зверталися влітку за призначенням субсидії. Приглашения в этом году рассылаться не будут. Это связано с тем, что многие получатели субсидии по своему усмотрению, для своего удобства, хотят выбрать день и время, которое лучше всего обратиться за назначением субсидии на прием. Также хочу напомнить жителям города о том, что назначаем субсидию мы только владельцам жилья, на которых открыты лицевые счета на оплату всех жилищно-коммунальных услуг. Записатися на прийом для оформлення субсидії на житлово-комунальні послуги можна в ОПСЗН по вівторках, середах та четвергах з 8 до 17 години без перерви. Як особисто, так і зателефонувавши в ці дні з 14 до 15 години. Якщо у вашій сім'ї лише непрацездатні, непрацюючі члени, то ви маєте змогу отримати державну допомогу в більшому обсязі. Згідно з рішенням Слов'янського міськвиконкому, таким сім'ям субсидія призначається на збільшену площу житла.